Американці знайшли на Марсі лід. Фотодоказ представив апарат НАСА, який перебуває на орбіті Червоної планети. Скелі з південного боку планети площею близько 5 кілометрів вкриті шаром льоду. Зонд запустили на орбіту Марсу 2005 року. 2008-го його основна місія закінчилася, втім НАСА і далі використовує його для зйомок та передачі інформації від марсоходів.